Слава Ісусу Христу, слава навіки. Всіх вітаємо, запрошуємо до спільних молитв до Святого Йосифа. Єднаємося всі спільно разом в молитві, хто де є, хто вдома, хто в дорозі, хто на роботі. Ці молитви молимося в намірні за мир в наших сім'ях, за мир і злагоду в наших сім'ях, за ласку любові в наших сім'ях, за ласку здоров'я в наших сім'ях, за наших дітей, за кращу долю для них, за потрібні ласки, які вони потребують. Молимося також за всі узалежнені сім'ї, в яких є чоловік чи жінка, алкоголік чи наркоман, за ласку визволення їх з цих залежностей. Молимося за всі бездомні сім'ї, які не мають свого житла, які живуть на вулиці. Молимося за припинення пандемії коронавірусу, за всіх дітей, які хворіють на коронавірус, особливо за хворих, за всіх медичних працівників, медиків, вчителів, військовослужбовців, священників, волонтерів. Молимося за припинення війни в Україні, за всіх військовослужбовців, які на війні, на фронті, за тих, хто в окопі, за тих, хто в полоні, за щасливе визволення їх з полону, щасливе повернення додому до своїх рідних, живими і здоровими. Молимося також за всіх учасників сторінки Боже Милосердя, також молитовна група, за всі потрібні ласки, які ви потребуєте, а особливо просимо за ласку здоров'я. Молимося за всі ваші намірення, які ви пишете тут в коментарях, чи будете писати в часі молитви, за всі потрібні ласки, які ви потребуєте, а особливо просимо за ласку здоров'я для всіх вас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, амінь. Літання до Святого Йосифа. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас, Сину Відкупителю світу Боже, помилуй нас, Духу Святий Боже, помилуй нас, Свята Трійця Єдиний Боже, помилуй нас, Свята Марія, молись за нас, Святий Йосифе, молись за нас, Преславний нащадку Давида, молись за нас, Світло патріархів, молись за нас, Обручнику Богородиці, молись за нас, Пречистий Страже Діви, молись за нас, Годувальнику Сина Божого, молись за нас, Дбайливий Оборонцю Христа, молись за нас, Голову Святого Сімейства, молись за нас, Йосифе Найправедніший, молись за нас, Йосифе Пречистий, молись за нас, Йосифе Найрозсудливіший, молись за нас, Йосифе Наймужніший, молись за нас, Йосифе Найслухняніший, молись за нас, Йосифе Найвірніший, молись за нас, Дзеркало Терпеливості, молись за нас, Друже в Богості, молись за нас, Приклади Трудівників, молись за нас, Окрасу Сімейного Життя, молись за нас, Опікуни Дів, молись за нас, Опору Сімей, молись за нас, Тихо Нещасливих, молись за нас, Надія Хворих, молись за нас, Покровителю Вмираючих, молись за нас, Постраху Пекельних Духів, молись за нас, Опікуни Святої Церкви, молись за нас, Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас, Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас, Анче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Боже, Ти своїм незбагненним провидінням обрав святого Йосифа за обручника Пресвятої Матері Твого Сина. Просимо Тебе вчини так, щоб ми заслужили його заступництво в небі, бо як опікуна вшановуємо його на землі, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Приходимо до Тебе, святий Йосифе, в нашій недолі, звертаючись за допомогою до Твоєї Пресвятої обручниці, з вірою благаємо і про Твою поміч. Заради любові, яка єднала Тебе з непорочною Дівою Марією, і заради Твоєї батьківської турботи, якою Ти оточував дитину Ісуса, смиренно благаємо. Милостиво поглянь на людство, яке Ісус спас власною кров'ю, і своїм могутнім заступництвом допоможи нам у потребах наших, опікуни святого сімейства. Піклуйся про вибраний народ Ісуса Христа. Віддали від нас, любий Отче, всіляку хворобу, блуд і зіпсуття. Наш могутній заступнику, у боротьбі з силами темряви, прийде до нас із небесною допомогою. І як колись Ти врятував маленького Ісуса від Ірода, так і тепер. Охороняй святу церкву Божу від ворожих підступів та всілякого зла. Невтомно оточуй кожного з нас
піклуванням, щоб ми за Твоїм прикладом і з Твоєю допомогою осягли вічне блаженство на небесах. Амінь. Славетний святий Йосифе, нагадую усім трудівникам, хоч би яким було їхнє завдання, що в радості і стражданнях вони не самі несуть тягар дня, що поруч із ними Ісус і Марія, Його і наша мати, які підтримують і допомагають. Навчи нас, як за Твоїм прикладом, перетворити роботу на шляхетну дорогу, що веде до святості. Амінь. Боже, Сотворителю Всесвіту, Ти повелів людям трудитися. Вчини ласкаво, щоб ми за прикладом і опікою святого Йосифа добре виконували свою роботу і отримали винагороду, яку Ти нам обіцяєш. Амінь. Молитва про добру смерть до святого Йосифа. Святий Йосифе, мій добрий отче і опікуни Святої Церкви, Ти, який мав безмежне щастя помирати в обіймах Ісуса і Марії, рятуй мене завжди, особливо тоді, коли моя душа залишатиме тіло. Випроси мені в Бога благодать віддати мій дух так, як Ти, в обіймах Ісуса та Марії. Ісусе, Марії, Святий Йосифе, нині та в годину смерті в руки Ваші віддаю свою душу. Амінь. Молитва до святого Йосифа про благодать чистоти серця. О, опікуне дів святий Йосифе, тобі була довірена досконала невинність, Ісус Христос і Марія, діва над дівами. Заради цього подвійного, для тебе найдорожчого скарбу, заради Ісуса і Марії, прошу і благаю, щоб, оберігши мене від усякої нечистоти, ти вчинив так, щоб я чистою думкою, невинним серцем і цнотливим тілом завжди служив Ісусові і Марії. Амінь. Молитва робітників до святого Йосифа складена папою Пієм X. Славетний святий Йосифе, приклади всіх трудівників, випроси мені благодать, щоб я працював духові покаяння. Задля спокутування моїх численних гріхів, щоб я працював сумлінно, ставлячи почуття обов'язку вище від своїх уподобань, щоб я працював з радістю і вдячністю, вважаючи за честь використовувати і розвивати в праці дари, отримані від Бога, щоб я працював порядно, спокійно, обдумано і терпеливо, не піддаючись втомі та труднощам, щоб я працював передусім з чистими намірами, забуваючи про себе та маючи невпинно перед своїми очима смерть і звіт, який мушу скласти, про втрачений час, про змарновані таланти, про згаяні можливості у вчиненні добра та про марну гонитву за успіхом, таку згубну для справи Божої. Все для Ісуса, все для Марії, все, щоб наслідувати Тебе, Патріарху Святий Йосиф. Нехай це буде моїм девізом у земному житті та у вічності. Амінь. Молитва до Святого Йосифа в кожній потребі. Згадай, причастий обручнику Діви Марії, мій наймиліший покровителю Святий Йосифе, що ніколи не чувано, щоби хтось, прикликаючи Твої опіки і Твої помочі, благаючи, залишився без відради. Оживлений, оживлена, цією надією приходжу до Тебе та з усім жаром Духа віддаюся Тобі. Не погордуй моєю молитвою, о вибраний Отче Спасителя, а зволь милостиво прийняти її та вислухати. Амінь. Молитва до святого Йосифа в тяжких хвилинах. О, добрий святий Йосифе, до Тебе ще ніхто не звернувся надаремно. Твої руки завжди відкриті, аби прийняти всіх тих, хто Тебе просить у своїх потребах. Ти знаєш теж про тяжкі випробування, які мене гнітять, та про гіркоту, якою сповнене моє серце. У покорі й надії прошу Тебе, добрий святий Йосифе, поглянь на мене і почуй стогін мого серця та покірне благання моє. Святий Йосифе, допоможи мені. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Всім щиро дякуємо за спільну молитву. Запрошуємо завтра до спільної молитви до святого Йосифа. Всім гарного, благословеного дня. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!